Як одразу широке забрало яке питання. Окей, <кій> візит Блінкена. Його потрібно розглядати в декількох площинах. Перша це динаміка в Україні, друга це динаміка Україно-Американських відносин, третя це динаміка виборчої кампанії в США. У всіх трьох них є причини, які, яким продиктований цей візит, є те, на що збиралися вплинути, і власне ефект. З приводу динаміка американо-українських відносин. Ціла низка подій трапилися останніми місяцями. Це і бюджет оборони для України проголосовано, це атакам на 300 кілометрів, які надали. Це безпрецедентний, як його в Сполучених Штатах назвали, пакет на мільярд, плюс після цього вже на сотню мільйонів, також були другий пакет допомоги. Все це недокапіталізовані з точки зору політики, інформаційні приводи. Вони трапилися, вони відіграли себе, але вони не були політично приватизованими. Потрібно було приїхати зараз комусь і потиснути руку і сказати, ми з вами таким чином, використавши цей символічний капітал. Відповідно до моменту, поки не створилася ця критична точка, ніхто не їхав. А як тільки вона створилася, то це відкрило можливості для Блінкіна приїхати на білому коні. Ясно, що у внутрішній динаміці всередині України це не переб'є того скепсису, який існував, не дивлячись на весь позитив, але тим не менш півроку без допомоги з боку Сполучених Штатів створили достатньо серйозний рівень напруження і роздратованості в суспільстві. Відповідно, все це відбувається на тлі Харківщини, і ясно, що Блінкен з гітарою в руках в цьому випадку не, не перебиває цього негативу, а навпаки, виглядає до певної міри не зовсім адекватно українським реаліям. Але це направлено було в Сполучені Штати. І, до речі, раджу всім подивитися, що ж пан Блінке сказав перед тим, як заспівати, коли вже взяв в руки гітару. До речі, ті, хто кажуть і намагаються переконати, що це був абсолютний імпровіз. Він от просто був в цей момент в барі Київському, ну зрозумів. Він був під ветерану, потім в барі. Бармен-діктаті Диктаті – це соціальне підприємство, яке пов'язане з допомогою армії, з ветеранським бізнесом і відповідно це культові місця. Але от він випадково в бармен Диктаті вирішив взяти гітару. Я прошу вас в майбутньому, подивіться, будь ласка, в якому ще ви барі знайдете гітару для шуліги? Саме а, не, це абсолютно. більше це того, я що, я спілкувався з музикантами. Вони кажуть, да ні, ти що це ж виключ... це велике виключення? Це повинна бути така гітара і вирогідність цього один до мільйона. Тому це експромт, але дуже добре підготовлений. А як завжди це відомо, це. то експромт вдалий до якого готуються. А, і а, зранку друг бачив кортеж. Якраз він проїжджав Блінкіна. Там був ну, великий кортеж, був м'яко кажучи. Хоча людина також бачила багато різних кортежів, і потім ввечері мені каже, а, ну тепер то все зрозуміло. Він з собою просто музичні інструменти і віз, От чому так багато машин було. Але а, жарти жартами тут потрібно розуміти, що це було направлено на американську аудиторію. І той, хто звернув увагу, наприклад, на гітару для шульги. Це означає, що людину не провести такими речима при всій повазі до піарників пана Блінкіна і Держдепу. Це був дуже крутий крок. Це прям реально майстерність його комунікаційників була на максимум продемонстрована. Але вона ще продемонстрована і в інших деталях. Що за пісня виконувалася ним? Цей трек має свою пов'язаність з їх внутрішньою політикою, зокрема з паном Трампом, з певним сутовим процесами? Ну, кому цікаво, можете подивитися. І яке місце в американській культурі займає взагалі гра на електрогітарі в барі? Як це пов'язано з мускулінністю? Як це пов'язано з традицією американських військових грати в барчиках на воєнних базах? Подібні ну, піти палабати на гітарі ввечері. І взагалі, як це сприймається? всередині Сполучених Штатів, якщо все звести під дуже примітивну планку, то це сприймається як елемент мужності, сміливості, як елемент образу своїх хлопців, бо так роблять тільки в колі своїх. І тут все дуже добре було підібрано саме під американську аудиторію. Ну а всередині українська аудиторія і її реакція на цей виступ, ну чесно вам скажу, я думаю, мало цікавила пярників держдепу. І в цьому, до речі, відкривається і така собі зворотня сторона американської дипломатії, яка перш за все акцентована завжди всередину, в Сполучені Штати, і перш за все заакцентована на американському інтересі. Все інше йде другим, третім, четвертим ешелоном, і якщо що стоїть дуже гостро в американських інтересах, то вони мало будуть зважати, як це хтось приймає, як на це буде реагувати. Вони виконують, верніше вирішують. Конкретну задачу в цьому випадку вони політично вирішували цим виступом, повертаючись до самого візиту, ширше в контексті вже українському, є ціла низка самітів, які відбудуться найближчим часом, по яких потрібно було узгодження позицій, і по яких потрібна чесна відверта розмова наразі. Ми вже на початку 20-го століття логістично, взагалі то в 19-му з точки зору добратися до Києва. Нещодавно бачили, як. Міністерка одна не встигла ще доїхати до Києва, сідаючи в потяг міністр і візаві українські був в своєму кріслі. А коли виходила з потягу, вже міністра зняли. Ну і, власне на форум, де вона мала виступати разом з ним, якось не вдалося. І це фактично і логістично, і політично. Ми повертаємось до човникової дипломатії ХХ століття. Ледь не з листами сургучом запечатаними їздять ганці. Блінкен – це довірена особа Байдена, окрім. Його власне формальної посади і тому очевидно говорили про те, чого очікувати від України в рамках саміту G7, в рамках саміту Миру і в рамках Саміту НАТО. Чи Україна буде підіймати ставки, чи не буде, буде прогнозованою як себе буде вести, чого Україна може очікувати від сполучених штатів від їх поведінки і дій, на чому вони будуть акцентувати увагу, на чому ні? Де є делікатні моменти, де наші інтереси можуть розходитися зі сполученими штатами, і потрібно узгодити тактику стратегію поведінки. Тобто, ціла низка речей, які потребують чесно відвертої дискусії, вже не говорячи про воєнну ситуацію. бо... Це прозвучить можливо дивно, але на заході дуже часто бракує якісної аналітики і розуміння з ситуації, яка відбувається в Україні, яка відбувається на лінії фронту. Так детально можуть знати розстановку всього. Супутники працюють, розвідка працює, але зробити правильні висновки і правильно інтерпретувати, зрозуміти мотивації, причини, наслідки. Далеко не завжди. Для цього необхідно на кінчиках пальців відчувати ситуацію, і потрібно спілкуватися, їздити сюди, бачити, спілкуватися з місцевими експертами, бачити інформацію з різних джерел і різними словами, з різними акцентами, а не тільки в доповідях Держдепу, аналітиків або американської розвідки. Одна з великих проблем, зокрема, в обізнаності цього по воєнній вертикалі, періодично може себе проявляти в не зовсім. Адекватних реальній динаміці в ситуації заявах, але це коли-небудь окремо, і саме висока нота, на якій відбувається цей візит, саме те, що продемонстровано підтримку Україні пан Блінкен чи не вперше заявив про те, що Україна має перемогти так на полі бою, а в битвах очікують перемог, було сказано. Але саме слово перемога це. Дуже гостре і яскраве слово, і воно не розкидається просто так, тому що воно може бути використане і внутрішньо сполучених штатах зараз. У них виборча кампанія дуже жорстка, тому очевидно, що це було не просто так, і на це звернуло увагу дуже багато хто не тільки в Україні, але й ширше. Це разюча, скажімо, зміна риторики Блінкена і американських еліт, чи це стала історія? Ну, тут я поки що би шапки не закидав би з крика Мура. Все ж таки треба дати часу і подивитися, наскільки це відображатиме сталу позицію штатів, чи це було прощупування і одноразова акція, щоб подивитися, як на це будуть реагувати всі, і згідно з цим вже співміряти свої кроки, і можливо, навіть десь їх відкатити. Хоча я все-таки схильний вважати, що ми спостерігаємо, як вже прощупується. Реалізація заздалегідь прийнятого рішення російський напад через кордон, а харківський активізація лінії фронту, там і інтервенція всередину вона дещо змінює ситуацію, і відношення і до ударів по території Росії, і до динаміки самої війни і відповідно. Тут Сполучені Штати також мають реагувати на це адекватно. І з приводу корупції, реформ, всього іншого, звісно, що на цій високій ноті, коли гроші пішли, коли є підтримка, коли ще 2 мільярди привезли для проєктів і закупівель зброї у інших, то тепер можна повернутися до жорстких питань. Звісно, їх делікатно, дипломатично ставлять не на прес-конференціях, їх підіймають під час спілкування з студентами. За закритими дверима через спілкування з представниками антикорупційного середовища і журналістського. в таких форматах, які є непротокольними, скажімо, і в них лунає знову теза про те, що з корупцією ми бачимо, що в Україні є хороший поступ боротися на папері, приймати законодавчі ініціативи. Це все чудово. Але питання в імплементації прийняти нормативку, це потрібно, але це. Навіть не пів справи, а лише невеличка частина цієї справи. Давайте переходить до реалізації. І дуже гостро формулювання було вибрано, що, щоб не бути схожими на Росію. Тобто, іншими словами, пан Блінкен сказав, що наразі між вами і Росією в цьому на Заході особливої різниці не бачать ви зараз схожі на Росію через цю тотальну і повальну корупцію в топешелонах. Причому як на центральному рівні, так і на локальному, на місцевому рівно та сама ситуація. Але іде мова саме про корупцію можновладців, не про цукерку лікарям. Це мало цікавить американських політиків і світове світовариство. Але корупція, яка існує в сфері інфраструктури, оборонки, на рівні політичних рішень, на рівні міського самоврядування в великих містах, ключових громадах, прикордонних тощо, в кризових точках. Це цікавить їх більш ніж, і на цьому акцент так само, як і на реформах ширше. Бо тепер, коли гроші пішли, звісно, півроку ставити питання про те, а де у вас реформи, а де у вас боротьба з корупцією, коли Сполучені Штати не могли прийняти пакет підтримки України і знаходили в своїй політичній кризі, і зазначили ще о наостанок, що це ж не були гроші доброї волі, які от нам бонусно хотіли виділити. Це були гроші, про які було домовлено, на які розраховували, які вже були зобов'язані Сполученими Штатами. І відповідно до цього будувалися і воєнні плани, і їх військово-промислового комплексу, і нашої армії, і спільне навчання, і багато чого. Тобто це були гроші, на які вже розраховували. І звісно, на цьому тлі говорити про це було нікамільфо. А в нас трішки розслабилися, подумали, що ця тема зникає. Ні, тільки пішли гроші. З'явилася сильна позиція для того, щоб про це нагадати. І пан Блінкен, мені здається, нагадав про це наразі найм'якішим з найжорсткіших способів. Це вже говорить про доволі серйозний рівень напруження, якщо не сказати, роздратування на цьому трекові. Я погоджуюсь з тобою. Я знаходжусь зараз в Сталіні, я знаходжусь на конференції е, Ленарта Мері і постійно спілкуючись з різними е, політиками від Курта Волкера до Карла Білда, від. Е, Кай Калас, прем'єр-міністр міністерки Естонії, до ну, різних політиків я чую постійно одне те ж саме. До речі, коли я подякував пані Калас за те, що вона пропонує зараз 0,25 ВВП від кожної країни європейської віддавати Україні, і до речі, це вже обговорюється не як ініціатива. А як реальний план по допомозі Україні, і зараз все більше країн підтримують цю, цей проект, і він скоріш за все стане реальним. Вона сказала, що допомога Україні це і вона скла так: допомога Україні і допомога Україні у перемозі, це «basic standard». Основний стандарт європейської дипломатії європейської політики, не дипломатії політики, і це дуже важливо, тому що вона до речі є одним з найкращих, мабуть, адвокатів України сьогодні в Європі. Але а, також велика кількість європейців до речі, ваш покірний слуга на одній з панелей, як завжди, погано зняли, Це не це буває. Це нормально. Так, от а, вона звернула увагу на тому, що. Україні будуть допомагати, і на це звертають увагу всі політики до кінця до перемоги, тому що е, перемога Росії це катастрофа для західної демократії. Але ми будемо отримувати гроші, ми будемо отримувати зброю, ми будемо отримувати розвіддані і інформацію інструкторів і консультації, але воювати замість нас. Ніхто не буде сподівання, пусти сподівання, що давайте когось запросимо, повірте, цього не буде. Ну, щоб ви розуміли, навіть якщо прийдуть якісь там декілька підрозділів, які будуть знаходитися на Західній Україні, вони не будуть воювати по багатьох причинах і в Європі це розуміють так. Красиві заяви напередодні виборів в багатьох країнах, напередодні виборів в Європарламент ще, але замість нас ніхто воювати не буде. Нам все дадуть. Перемагати будемо ми самі, е, колись Едуард Шевернадзе на запитання, чому ви не закриваєте кордони, сказав: якщо громадяни не хочуть захищати свою країну, навіщо потрібна така країна? І це, до речі, непогано ілюструє ситуацію. І грузини частково виїхали, але переважно більше залишилась і захищала країну. Тому е, справа рятування утопаючих – це справа рук самих. Потопаючи, будемо рятувати себе. А ще одна дуже цікава історія про те, що про питання корупції не запитав тільки ледачі, але найцікавіше запитували з прізвищами, запитували з фактажом. І якщо хтось думає, що те, що відбувається в Україні, коли міністр, депутат, голова якоїсь інституції отримує підозру в корупції, це на заході не бачить. Бачать вони кажуть, що їх лякає не те, що постійно з'являються корупційні е скандали. Вони звертають увагу, олеже, це дуже важливо, що не зменшується рівень корупції. От що і е на наштовху їх на, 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 на нерозуміння ситуації вони кажуть, що ситуація, коли корупція знищує обороноздатність країни. До речі, на це звертав увагу і Блінкен, а для країни життєважливо Знизити рівень корупції і почати карати всіх, хто має до неї відношення або причетний. А у нас найстрашніше покарання для корупціонера це звільнення, тому що його від корита відтягують, і він все він залишається без мети для чого жити. Немає в неї ані мрії, ані мети, тому нам треба змінювати в цьому питанні і негайно. А, бо корупція вона не тільки зменшує обороноздатність країни, вона підриває а, довіру наших партнерів до нас і, до речі, дає аргументи нашим опонентам, таким як Угорщина або Словаччина. І це теж важливо, тому що в Європі працюють не тільки з емоцією, а й з рацією а аргументи завжди в цьому випадку раціональні. Треба вибивати ці аргументи боротьбою з корупцією. Окрема була історія про свободу слова, але це ми поговоримо в інший раз. А, а зараз я хочу звернутися до наших глядачів, які дивляться цей ефір. Як завжди, ви отримуєте масу цікавої інформації, корисної інформації, яка допомагає вам. А, не забувайте підписуватися. Дякую кожному, хто вже підписався. Це дуже важливо. Канал цінує це і я вам кожному вдячний. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь зараз. Саме зараз підпишіться на канал. Поставте вподобайку, поширте це відео, тому що інформація це є зброя, а також тому, що якщо ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Пишіть коментарі, звідки ви дивитесь це відео. Мені завжди цікава не тільки географія наших глядачів, а взагалі, куди розкидала доля, а може, де ви залишаєтесь зараз. Тому дякую за те, що ви активні, за те, що ви небайдужі, і за те, що ви не тільки... Слухайте і дивитесь, а за те, що допомагаєте каналу. Також на каналі є функція спонсорства. Якщо у вас є бажання підтримати канал, ставайте спонсорами каналу, проявляйте свою лояльність, а також допомагайте каналу залишатися незалежним. І окрема подяка всім тим, хто підпишеться на канал Олега Саакяна, бо це теж дуже цікаво і корисно. А це навіть більш потрібно вам, ніж просто отримати цікаву інформацію. Користь, оце найважливіше в отримання інформації від Олега Саакяна. А, Олеже, скажи мені, будь ласка, а от візит Блінкіна до України ми розглянули. Але відбувся ще один візит візит Путіна до Сідзінпиня, і це теж дуже важливий візит. Західна, західні ЗМІ звертають увагу. Путін любить, щоб його чекали західні колеги. Завжди е, за завжди. А тут його до речі провчив тільки Трамп. Це знаменита історія, коли Путін запізнився на 40 хвилин, а Трамп ще на 40 після Путіна. І це була така історія, яку всі були здивовані, але так буває, е він прийшов не тільки вчасно, він фактично показував, що він молодший партнер Китая, і не дивлячись на те, що велика кількість е оглядачів Росії кажуть, що Україна Росія з Китаєм партнери. Захід побачив інше що вони не лише партнери, а й конкуренти, тому що візит, наприклад, сі напередодні приїзду Путіна до Угорщини в Росії розглянули як недружній візит, тому що це ж фактична зона впливу Росії, і це ні для кого не є таємниця. То як розцінювати взагалі цю історію? Ну тому що це важлива історія. Це важлива історія не лише для Росії, і Китаю, це важлива історія для нас, бо тільки завдяки допомозі фінансової та е, матеріальної Росії від Китаю Росія ще тримається. Хоча, до речі, російські ЗМІ вже написали про неймовірні досягнення Путіна. Він, наприклад, домовився Сі, що той буде купувати російський топінамбур і говячі хрещі. Це е, не жарт, це з'являється як новина, і я вважаю, це велика перемога російської дипломатії. А про все інше розкаже зараз Олег Так. Ну, давай декілька моментів, тоді, можливо, як е, е, такі опорні точки е, зазначу для е, аналізу російсько-китайських відносин. Е, перший момент проблема: е, давайте так, не, давайте не впадати в е, певні емоційні оцінки і таврування, навішування кліше на російсько-китайські відносини, для того, щоб потім не спотикатися самими що не плутатися в них. Зокрема, наприклад, таке тавро, як васальна залежність, її дуже люблять в пропаганді, і зараз навіть західні медіа в асиметричності відносин Росії і Китаю побачили ризики для Росії або тенденції того, що Росія може потрапити в васальну залежність. Певні елементи васалітету, то що дуже обережно вони цієї теми торкаються, але говорять про те, що нарощується це, а не як доконаний факт. Тому що відносини російсько-Китайські це відносини двох партнерів різного калібру, де Китай є старшим партнером, а Росія є молодшим партнером. Росія залежна від Китаю значно більше, ніж Китай від Росії, але все ж таки це відносини співзалежності. І в Російській Федерації залишається певний простір суб'єктності і того, що необхідно Китаю від Росії, і що Китай може не отримати, якщо Російська Федерація, наприклад. Не дасть їм доступ до цього, починаючи від ресурсної бази, це те, що найочевидніше тут якраз Китай може диверсифікуватися, але є як мінімум і їх таких більше. Два моменти, які, от на поверхні, по яких Китаю вкрай важливо зберігати Росію у власній орбіті відносин: це фактор Арктики. І тому що Китай без наявності Російської Федерації не має виходу в арктику. а це битва найближчих декількох десят років, ключова битва за торгівельні шляхи, за ресурсну базу, яка через кліматичні зміни там відкривається, відповідно копали все інше. Якщо у Китаю немає пакету Росії і за допомогою Росії виходу туди, то він програв цю битву, навіть не явившись на неї, тому що в нього немає змоги в ній прийняти участь. І це фактор, яким Російська Федерація доволі активно користується, також фактор важливий, що Китай, не дивлячись на всю свою могутність і велич, але тим не менш, він знаходиться в такій географічній точці, і такі відносини у усіма сусідами має, що ця велич не може розкритися в регіональному розрізі. От тут цікавинка. сполучені Штати, наприклад, мають стабільні кордони на Північ на південь з Канадою воювати не збираються. На південь Мексика, тощо також країни добрососідських відносин зі Штатами. На схід на захід від них два океани. В них немає незакритих територіальних питань з великими сусідами. В них немає якихось шалено великих сусідів, які би з ними конкурували, тощо. А в Китаю навколо нього ціла низка країн некарликів. А цілком собі серйозних країн, як то Японія, Південна Корея, Філіппіни, Індонезія, Австралія і ключове Індія. І з усіма з ними у Китаї є або незакриті територіальні питання, або а, серйозні історичні підвалини конкуренції і, м'яко кажучи, недобросусідських відносин. З усіма проблеми. І відповідно в цих умовах для Китаю вкрай важливо мати стабільне. Кордон з Монголією і Росією. А в умовах воєнного протистояння в Тихоокеанському регіоні, наприклад, битви за Тайвань, для Китаю вкрай важливо, що Росія може бути ресурсною базою воєнного часу і точкою виходу туди на північ і ширше, відповідно, важливим для того, щоб не опинитися в оточенні. І в Росії це чудово розуміють, це так само фактор. Тому, звісно, ми бачимо, як Росія потрапляє все в більшу залежність від Китаю, але не треба розцінювати це як те, що Путін тепер під козирьок від Сідзімпіна буде брати завдання. Брязкання ядерною зброєю під час параду в Москві впродовж цих днів, власне, на тлі візита Сідзімпіна в Європу, було направлено не стільки на захід, скільки саме в Пікін. Бо в Китаї відносяться до ядерної тематики, вкрай болісно. І з серйозним роздратуванням, і не через ідеї, і великий гуманізм Китаю, а через розуміння якраз всіх цих загроз, що перша в ряді країн, яка може швидко отримати ядерну зброю, це Японія. І технологічно, і фінансово, і військово-промислово вони можуть це зробити найшвидшими темпами в їх регіоні. До речі, в Європі такою самою державою потенційно є Німеччина. Але це, скажімо так, статистика. І на це все таки піде там декілька років. Але. Японія, Південна Корея, інші країни, союзники Сполучених Штатів в регіоні, так само заходить на розміщення там американської ядерної зброї. Китай розуміє, що ядерна гонка для нього в мінус, він не може в такому випадку забезпечити паритетність, і відповідно для нього це є екстенційним його безпековим інтересом, щоб ядерна зброя не перетворювалася в зброю нападу і в зброю змагання. Бо, як мінімум, навіть на тактичному рівні, в у випадку Китаю. Це зменшує їх можливості війни конвенційною зброєю, якщо їх кількість можна буде долати за допомогою зброї масового враження. В Москві це чудово розуміли. І таким чином надіслали меседж, який озвучив Путін прямо під час параду: в нас нехай пам'ятають, є стратегічна зброя, сказав Путін. Перекладаю з путінською на дипломатичну мову. Те, що ми продемонстрували, як пишуть китайські аналітики, використовують вже як стали формулу, це, що Росія продемонструвала нездатність досягати своїх геополітичних інтересів шляхом конвенційної війни без апелювання до ядерної зброї, і Путін фактично каже, те, що ми не здатні вести конвенційні війни ефективно, що ми не здатні перемогти в Україні. Це не означає, що нас можна списувати як геополітичного гравця, бо не забувайте, в нас є ядерна зброя. І цей фактор ви не обнулите, і з нами прийдеться рахуватися. І це робить в той момент, коли Сі Цзінпін їде по європейських державах, в яких були класичними російські впливи, і фактично перехоплює їх через те, що Москва їх не може зараз використати ці впливи. І тепер умовний орбан буде блокувати рішення в НАТО не в інтересах Москви виключно. Але й в інтересах Китаю, коли буде це стосуватися, наприклад, тихоокеанського регіону, і можливості відкриття там консультативних центрів, можливості більшої співпраці між Союзом Тихоокеанських держав Австралії, Японії, Південної Кореї тощо, і, наприклад, НАТО, це те, що, зокрема, є частиною порядку денного Вашингтонського саміту, тому Сі Цімпіну потрібно було встигнути це зробити. Сербія в якій Російська Федерація все частіше uh, тригіріла конфлікти і намагалася її підпалити, сіді і каже: ні, це зона наших інтересів, тут наші заводи стоять, підприємства, і, власне, ми гарантуємо, що це буде стабільною точкою, бо це в наших інтересах. Відповідно, якщо ви в Європі, в Парижі сумніваєтесь в тому, що ви можете убезпечити себе від ризиків з боку Росії за допомогою американської включеності їх сили і рішучості, якщо ви в цьому зараз сумніваєтеся і створюється вакуум безпеки, то знайте, ви можете мінімізувати ризики від Росії за рахунок діалогу з нами, де присутні економічні інтереси Китаю ми будемо тримати Російську Федерацію в наморніки, і вона туди не зможе лізти. Дробіть нас співакціонерами Європейської колективної системи безпеки по стримуванню Російської Федерації, це власне те, з чим в'їхав Сі Цзіньпін. Помітить, в усіх цих розмовах і про економіку, і про безпеку і геополітику Росія була об'єктом, чому бо зрозуміло, що Путіну все одно прийдеться їхати в Пікін, бо іншої столиці в нього по калібру, куди би він міг здійснити свій так званий перший візит, просто не існує. Можемо зараз перебрати всі ті столиці, які доступні йому, а їх не так багато, фізично просто наразі. Серед них обрати ті, які дійсно є великими столицями, і, зрештою, ми зійдемо стільки на тому, що Пікін є абсолютно безальтернативним. І тут вже Китай почав відігруватися. Цей візит Сі в дати важливі для Путіна, те, що це стало алібі і для сербів, і для угорців не відвідувати парад перемоги. Росія поврязкала ядерною зброєю. Китай почав з того, що Путіна біля трапу не зустрічали з тими почистями, як це зазвичай відбувається. З тими почистями, як зустрічали Сіцінпіна в Москві, і з тими почистями, як, наприклад, в Пекіні чи не так давно зустрічали Макрона, коли він прилітав? Ні. Рівень зустрічі Путіна спустили фактично до мінімально можливого протокольного по відношенню до лідера держави. Далі була зустріч, переговори так звані, після яких вийшли на прес-конференцію, яка тривала 45 хвилин. Нагадаю, в таких зустрічах відбувається переклад. Хто знає і стикався з такими переговорами, розуміє, що ділить на два цей час. Тобто, із 45 хвилин, продуктивними були максимум 20-25 хвилин. А подивіться склад делегації, де тільки представити всіх з перекладом зайняло б біля 5 хвилин з обох боків. Тобто, в реальності продуктивного часу було до 20 хвилин, якщо не 15. В такому складі уявіть собі ці переговори по 30 секунд на тему. Простіше кажучи, жодних реальних переговорів не відбувалося. Все, що потрібно було узгодити, було узгоджено ще до того. Все, по чому були розмови по різних треках, воно вже було відомо перед візитом. А те, що це тривало 45 хвилин, це було намагання зберігти хорошу міну при поганій грі. Бо якщо ми візьмемо ті моменти, коли відбувалися реально переговори, то такі зустрічі тривають півтори, дві години, інколи навіть по три, по чотири години, але не 45 хвилин з перекладом. Потім вийшла на прес-конференцію, до цього Путін дав інтерв'ю китайському державному агентству інформаційному, комплементарне для Пікіна, підкресливши їх велику роль, те, що вони свій план миру просувають, що їх інтереси, в більшості питань сходяться то що Після цього прес-конференція абсолютно також безмістовна. І, власне, на цьому візит можна вважати завершеним. Що цікавило Росію? Росію цікаво продемонструвати, що вони залишаються суб'єктом. Росію цікавило отримати додаткові контракти енергетично-паливного комплексу, не факт, що вони це отримали. Їх вкрай цікавить можливість обходження західних санкцій в товарообігу і, перш за все, в фінансах для розрахунків міжнародних. На Китай серйозно натисли Сполучені Штати і Європа в цьому питанні, відповідно, зараз поле маневру не таке вже велике. Хоча зрозуміло, що Китай. Буде шукати половинчасті рішення, яким чином допомогти Росії, такі не знаходитись в фінансовій ізоляції, але при цьому і не наступати на ключові болючі точки для заходу, для того, щоб по ним не були введені більш широкі санкції. Для Китаю Російська Федерація це актив, так само як Орбан зловживає наприклад, своїм правом Вєта і своїми токсичними відносинами з різними країнами поза європейським союзом, диктатурами і не тільки. І він їх конвертує як свій актив за принципом купі-казу-продай-казу всередині Європейського Союзу. От, приблизно так само, на більш глобальному рівні, наразі кейсом Росії їх тематикою торгує Пікін. Будемо допомагати, не будемо допомагати. А зробимо щось, не зробимо щось. А що ви нам запропонуєте, щоб ми не зробили чогось? Для Пікіна це актив з приводу мирного плану, який нібито Китаєм пропонується, який вже і Угорщина підкинулася, що вони підтримують, і Путін зараз заявив. До речі, згадаємо основи цього плану, які пропонувалися Китаєм. Вони є взаємо неприйнятними як для Росії, так і для України. Але Путіну приходиться зараз робити вигляд, що так, там є зміст, є про що говорити, і, власне, ми підтримуємо китайський план. Для Китаю там є ківок в бік Росії, дуже важливий момент. Про те, що Китай говорить про потребу переговорів рівноправних обох сторін і включення інтересів обох сторін, тим самим підміняє суть російсько-української війни з війни злочину, де є агресор і жертва. Бо війна не була не спровокована, ні органічно до неї прийшли обидві сторони, як до єдиного можливого способу вирішення своєї суперечки: це війна злочину, агресор, жертва. А Китай намагається натягнути як саву на Глобус підхід до цієї війни, як до суперечки. Таких війн світ знає дуже багато після Другої світової війни, зокрема, і в Європі, і в інших куточках світу. І це дійсно, коли поліція має просто розійняти двох а, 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 суб'єктів, які б'ються між собою, і сказати: стоп, припинили вогонь. Що ти хочеш, що ти хочеш? Давайте домовимось, в чому ви розійшлися в своїх інтересах, що ви намагаєтесь вирішити бійкою. Але ж у випадку, якщо ми бачимо глгалтивника і жертву зґвалтування, за якою він полює, намагається зґвалтувати, то мабуть ми їх не зупиняємо і не кажемо: так, давайте вирішимо, а, тві інтерес, твінтерес, твій твінтерес, давайте знайдемо якусь формулу. Ну так. По парних числах гвалтівник буде гвалтувати, по непарних числах будуть дні відпочинку. А по святах буде брати жертву Астрапон і буде гвалтувати гвалтівника. Ну, чисто як елемент моральної сатисфакції. Домовилися, підписалися гаранти міжнародні зібралися. Так не працює. І в Пікіні це чудово розуміють. Вони до цього ще сформулювали свій підхід до російсько-української війни. В ній не має бути ні переможців, ні переможених. І це було сказано прямо. Пекіні розуміють, що їх план є недієздатним, що це заглушка. Вони до нього апелюють, виключно як для того, щоб зберігатися в третій позиції, забезпечити собі можливість не ставати на бік ані України, ані Росії. Простіше кажучи, відморозитися в політичному сенсі, але при цьому зберігти взаємовключеність економічно. І вони говорять про те, що ми за нормальні економічні відносини врахування інтересів всіх. Китай переслідує виключно свій інтерес. І стосовно Росії і її поведінки, ми ж чудово знаємо з вами, як себе веде Росія. І ми це бачили і по сусідах російських, і по їх геополітичній поведінці, і по їх діалогу з Сполученими Штатами Європою. Як говориться, одне робиться інше, планується взагалі третє, інтереси, ніколи не заявляються, брешуть прямо в обличчя. Ну всі ці прілісті. Російської політичної культури, дипломатичної ми з вами чудово знаємо. Так от є така дуже очевидна і на поверхні річ, яку дуже часто мало хто помічає: у Росії немає двох різних моделей поведінки. Росія рівно так само себе веде в усі боки: І з Японією, і з Китаєм, і з Казахстаном, і з Індією, і з Європою, і Сполученими Штатами. Немає другої Росії для Азії. Вона така сама, і в Китаї це чудово розуміють. І відносини російсько-китайські вони далеко не радужні, якщо в нас. З нашими партнерами подекуди інтереси розходяться діаметрально протилежно, так ми не є органічними конкурентами, ми знаходимося в одній системі цінностей, в нас немає з ними історії війн, захоплень і навіть використання ядерної зброї один проти одного, а в випадку Росії і Китаю є все вище мною перераховане. Доходячи, до речі, до ядерної зброї, але це окрема історія маленької. Короткочасної війни на прикордонні радянсько-китайському, і відповідно, коли ми аналізуємо відносини Росії і Китаю, давайте емоції трішечки в сторону відставляти, пропагандистське кліше так само, і дивитися, як вони реально розвиваються. А в них там точок напруження і конфліктів, і розбіжності інтересів, починаючи від, наприклад, хуситів, які блокують торгівлю зараз через Червоне море. І завершуючи ядерною темою, де їх інтереси розходяться діаметрально протилежно. Ну я до речі навіть згадаю тоді наостанок прямо і по виборах сполучених штатах: російський і китайський інтерес так само, м'яко кажучи, абсолютно різний. Трамп є заядлим антикитайцем. І в Китаї бояться приходу Трампа, бо розуміють, що саме на них будуть відігруватися всі можливі проблеми і внутрішньої, і і політичні, і при кожній нагоді Трамп буде говорити бий Китай. А Російська Федерація чудово розуміє, що для них якраз такий Трамп і є дещо кращим. Ніж нехай не рішучий, нехай з усіма лімітами сьогоднішніми, але інституційно орієнтований Байден, за якого в Сполучених Штатах ситуація більш контрольована і менше простору для Росії для того, щоб вклінятися. А з Трампом для них працювати значно легше в цьому розрізі. Хоча і минулого разу вони вже опіклися. Спочатку шампанське відкривали, а потім ридали.